вітаю в ефірі програми «Пряма мова». У цій студії ми спілкуємося про важливі теми для рівнян. І сьогодні гості нашої студії – це Олена Корсун, голова організації «Погляд», також експерт з питань інклюзії Оксана Трушек і Юлія Остапенко, психолог корекційного центру «Лада» місто Харків. Я вас вітаю в нашій студії. Власне, до нас приїхали такі гості і Олена Корсун. Ви їх до нас запросили. З якого приводу, от, і що будуть робити ці гості у нас в місті? З центром «Лада» ми співпрацюємо вже декілька років. Нас об'єднують семінари, які організовує центр «Ладу», ми навчаємося, ми ділимось досвідом. І наразі є така можливість долучитися рівнянам, послухати, отримати досвід саме в інклюзії дітей з особливостями. Пані Оксана та пані Оксана приїхали до нас на 3 дні. Сьогодні перший день ми будемо відвідувати наші університети. Наші студенти матимуть змогу почути та отримати величезний досвід у самоосвіті наших особливих діток. Завтра у центрі Манхеттен на 10-ту годину буде семінар. Всіх запрошуємо, долучайтесь. Приєднуються до нас освітяни, батьки, фахівці, які опікуються дітками з особливостями. Та в суботу саме вже 3-й день ми будемо спілкуватися з батьками, з центром «Погінець», будемо налагоджувати співпрацю, ділитися досвідом і об'єднуватись думками щодо проблем, питань інклюзивної освіти і напрацювань у цій галузі. До речі, трошечки не по темі, можливо, але стосовно університетів. У вас ніби зараз налагоджується якась співпраця. Так. Що це саме? До нас, у нашому центрі, це вже є центр практики, з університетом МГУ налагодили співпрацю, і студенти приходять, пробують свої сили, діляться досвідом з нашими дітками, намагаються допомогти нам у навчальному процесі. І таким чином ми почали співпрацювати з нашим університетом. І саме от приїзд наших гостей також буде в рамках цієї співпраці. Саме в МГУ ви поїдете і також там? Так, сьогодні час о 13:00 у нас є зустріч МГУ з кафедрою реабілітології і фізкультури. Ми будемо зустрічатися з студентами, буде дуже багато, і там з 1-го по 5-й курс, напевне, будуть збиратися молодь, і будемо спілкуватися, буде дискусія, питання, відповідь. Можливо, наші гості поділяться досвідом самооцінного працювання як інклюзивної освіти, бо наші студенти – це наше майбутнє, вони будуть працювати з нашими дітками і будуть працювати у тютерами, супроводжуючими наших дітей. Наші гості вміють і знають, як це правильно робити. Ось, власне, питання до гостей. Що ж, в першу чергу, на вашу думку, як ви думаєте, буде найбільше цікаво студентам і чи взагалі потрібні зараз такі зустрічі? Ну, я відповім. Мені здається, найцікавіше буде студентам те, що ми їм розповімо про таку професію майбутню, якої в нас ще нема, її навіть немає якби у законодавчому полі. Це професія асистента дитини чи супроводжуючого дитини, чи можна його називати т'ютер, адаптер. Ну, тобто багато є слів, які позначають цю професію, але жодне з цих слів, з цих термінів ще в нашому законодавчому полі немає, не закріплені. Дивіться, а саме цей супроводжуючий, це буде от в інклюзивній освіті, так? Так, він в інклюзивній освіті, але той супроводжуючий може супроводжувати дитину в зовсім різних ситуаціях. І тобто в нас в Україні ще якби вивчитись на таку спеціальність і бути таким фахівцем ще нереально, так? Юля може трошки більше розповісти, бо вона починала свій шлях як супроводжуючі дитини. Так, насправді тюлером може бути, ну, на даний момент ще немає закладів, які саме дають освіту тюлера, так? Але треба сказати, що тютер – це парапрофесіонал, який отримав знання базові в якійсь галузі для супроводу своєї дитини, саме свого підопічного, та працюють під керівництвом вже фахівців, які отримали повну професію, освіту. Саме з цього напрямку, так? І тому, звичайно, тютери на даний час – це ще, мабуть,
одиниці, які проходили певну освітню програму, так? Але не можна сказати, що на даний час є хтось, хто готує таких професіоналів. Тобто це курси, це такі, знаєте, підготовчі, ну як ми в своєму центрі, ми можемо підготувати тютера саме для якоїсь дитини, коли до нас звертаються батьки, дитина яких йде в інклюзію, то ми можемо під цю дитину, під її потреби підготувати людину, яка буде її супроводжувати. Тобто якщо, наприклад, дитина там слабовидяча, то не потрібно наймати саме там педагога, який знається на цих дітей. Тобто потрібно підготувати людину, яка буде знати особливості саме цієї дитини. Але так, з вашої практики, здебільшого, от, наприклад, дійсно, так ви наводили приклад, є дитина, здебільшого, от, супроводжуючим хочуть бути батьки, чи є люди, які відгукуються також? Знаєте, так не можна сказати, хоче чи не хоче, бо є певні обставини, наприклад, економічні, які ми, ну, вони зараз, як обставини непереборної сили, бо асистенту дитини треба платити зарплатню, і за державний кошт зараз немає такої можливості це робити. І якщо це неможливо, ну, наприклад, родина не може наймати фахівця і платити йому, ну, зарплатню, то йде хто на цю посаду, йде мама чи бабуся найчастіше. І все ж таки, з досвіду за кордону, розкажіть, як ось там працюють такі люди, як супроводжуючі дитини, чи є там якась освіта для цього, можливо, навіть яку вони мають фінансову винагороду за це, чи взагалі володіти такою інформацією? На сьогодення Україна на 60 років відстає по темі інклюзії, наприклад, з Ізраїлем. І минулого року до нас приїжджали спеціалісти з Ізраїля і розповідали саме, як ця посада в них в країні, ну, як вона зараз реалізовується. І це дуже популярна професія серед студентів. В Ізраїлі є база спеціалістів, які хочуть бути т'ютерами. Так? І кожен студент, який хоче бути т'ютером, він реєструється у цій базі. І коли звертається родина з проханням знайти т'ютера для їх дитини, то вони, ну, можуть обрати собі будь-кого, хто сподобається і родині, і хто зможе знайти спільну мову з дитиною, бо це дуже індивідуально. Якась дитина, їй буде комфортно працювати лише з чоловіками, так, а якійсь дитині з дівчатами, то, звичайно, це дуже на індивідуальному рівні обирається родиною. Ну, але якщо ви кажете, що є такий попит серед молоді, і вони дійсно хочуть бути супроводжуючими там дітей, чим це спричинено? Це платять добре, чи люди більше серце мають? Як, ну, так? В Ізраїлі дуже популярно бути т'ютером. Це, ну, скажу на русском, це дуже престижно бути т'ютером. Тобто це і для вузу на майбутнє, так, що активна людина, активний фахівець, тобто, ну, багато вкладає в суспільну працю, так, в благодійність, але, ну, це оплачувана посада, але, ну, це невеликі кошти, звичайно. Навіть в Ізраїлі це не дуже висока зарплата. Платня у спеціалістів, але це певний бонус і у суспільстві, і в освіті. Розумієте, за кордоном просто ось такий вклад, ну, і праця на суспільство, вона є престижною. В нас немає ще такого престижу, що ти працюєш, наприклад, навіть коли старшокласники працюють як супроводжуючи своїх однолітків, і вони потім, коли поступають у вузи, вони можуть писати в есе, що вони так працювали, що в них є такий досвід, і це підвищує їх шанси навіть на вступ. Це дуже престижно. В нас нам ще підіймати і підіймати престиж як праці, ну, цієї професії, яку ще нема, так і взагалі професії освітян.
Ось у мене до вас запитання, якщо не секрет, от так зацікавлена фінансова складова, якщо є в Рівному взагалі, взагалі таку, можна знайти вакансію як супроводжуючий для дитини з особливими потребами? Взагалі, можна десь знайти таку вакансію? Так, звичайно, наші дітки навчаються в інклюзивних класах, і родини потребують досвідчених тютерів, досвідчених з освітою. Звичайно, це потрібно підбирати індивідуально під дитину, і супроводжуючий має знати особливості дитини, але це, ну, це престижно в нас так само, в Рівне престижно, і це високо оплачуємо. Із досвіду особисто ми співпрацюємо з родинами Києва, до нас приїжджають на консультації, є Львова. В принципі, у Києві це є близько 15 тисяч гривень, супроводжуючий отримує. Тобто це там до обідня пора, якби батьки між собою колись спілкуються, в принципі, це є високооплачувана робота. Якщо родина зацікавлена знайти тютера, вона має, ну, в нашій країні вона має мотивувати чи надзвичайно чим коштами. Наразі далі, звичайно, просипається, по-русски кажучи, якби що-то в середині, якби, і починаються такі взаємовідносини безплатніше, але мотивувати, звичайно, наших студентів, чим потрібно, ну, фінансувати. Але взагалі, так, але от в Рівному важко знайти такого фахівця? Ви знаєте, ми зараз будемо намагатися за допомогою, якби, наших навчань, гостей, ми будемо намагатися навчати і залучати молодь до цієї праці, бо це дійсно, я зверталась, ми читали лекції в наших університетах, і я зверталась до молоді, що це майбутнє, і нашим дітям жити з молоддю, і ви все одно будете стикатися, перетинатися з нашими дітьми і спілкуватися з ними. Якщо ви себе знайдете в цій професії, то, ну, буде плюс і бонус буде всім, і як родина, і так само і супроводжуючі. А взагалі, якщо так брати на фоні держави, в нас, от крім того, що ніби впроваджують вже інклюзивну освіту, Марина Порошенко їздить делегаціями по всім областям, от так само недавно в нас були, а от крім того, що ніби зараз вона вже має бути, ще щось відбувається? Я не зовсім зрозуміла, чому ніби, бо закон про освіту прийнятий, підписаний, там є стаття, яка стосується освіти дітей з особливими освітніми потребами, інклюзивної освіти, це 19-20 статті, прийнятий порядок впровадження інклюзивного навчання, і в цьому році внесені деякі там зміни, то це не ніби вона є, вона впроваджується, так, є багато проблем. Рамочні закони, виходить, прописані, не прописані механізми якісь реалізації, тобто не прописані ті ж механізми, як там ввести асистента дитини, того ж т'ютера, так. Не кожна родина може фінансувати, ну, це про те, що я вже сказала. Не прописані якісь там, як вести документацію, як вести індивідуальну програму розвитку дитини, що повинен заповнювати вчитель, як наповнювати класи. Тобто всі ми знаємо і розуміємо, що 30 дітей в інклюзивному класі – це забагато. Як взагалі які норми? Норм немає. Від 1 до 3 дітей в інклюзивному класі, там залежить трошечки від особливостей дітей, але немає норми для наповнення класу. А скажіть, а отак ви як експерт з питань якраз інклюзії, чи взагалі ви знайомі, яка ситуація, наприклад, у нас у Рівному з впровадженням саме інклюзивної освіти? Бо оскільки я володію інформацією, лише 24-та школа, так у нас? Ні, мабуть, тільки Олена може порівняти. Звичайно, в нас ця ситуація є досить добра. Порівняно з містами України, і дуже багато шкіл, майже всі школи приймають. Так, 24-та школа – це є одна з перших шкіл, і там найбільше наповнений, ну, інклюзивних класів. Але це є 6-та школа, особисто досвіду, наші дітки відвідують класи 6-ї школи, 19-та, 8-та. Ну, дуже багато шкіл. Якби, в принципі, можливо, пані Оксана доповнить, що школу, в принципі, вибирає, напевно, родина, а не в школі. Школа вибирає собі дитину до інклюзивного класу. Вся, якби, ну, як сказати, суть інклюзивної освіти, взагалі навіщо вона потрібна, це для того, щоб дитина мала змогу ходити в школу за місцем свого проживання, найближчу школу біля дому. І розумієте, в цьому році вже не стоїть питання, приймає школа чи не приймає.
В законі чітко прописано, що за заявою батьків, класи та групи створюється обов'язково. Школа вже не може відмовити і не прийняти дитину з особливими освітніми потребами. Угу. Тобто вони повинні створити клас чи групу для таких дітей. Але все ж таки, на сьогоднішній день, чи існують проблеми саме з втілення інклюзивної освіти, як в Україні, так і в Рівному? Які такі, може, самі такі яскраві, які можуть всі прожитувати? Самі яскраві – це недостатня підготовка самих вчителів. Але розумієте, ну тут така проблема, що багато років ми взагалі не звертали в системі освіти якби увагу на дитину. І тому, коли зараз прийшли діти з якимись особливими освітніми потребами, то стало ясно, що кваліфікації недостатньо у вчителів. І завжди, коли впроваджується щось нове, це навіть не інклюзії стосується. Це проходить певні етапи. Це проходить етап активного супротиву, потім такого, знаєте, такого пасивного, тихого супротиву, потім етап тихого сприйняття, вже так, ну, як согласія, да? А потім етап активного сприяння цим процесом. І ми наразі знаходимося десь на перших етапах, і потрібна така масова робота зі зміною поглядів наших. І я дуже вдячна тим організаціям, ось Олені, що вони запрошують нас і що вони запрошують освітян, з якими ми можемо про це говорити. Угу. Бо якщо ми не змінимо концепцію, за якою ми розглядаємо дітей з особливими освітніми потребами, ми не зможемо ввести інклюзивну освіту. А взагалі, от вчителі, ви кажете, взагалі вчителі бояться, не готові, їх треба вчити, взагалі, що вчителям робити? Все, що ви сказали, бояться, не готові і треба вчити, так. Ну, але як вона зараз, я не дуже добре орієнтуюся зараз в законодавстві стосовно от, інклюзивної освіти, як вона зараз вчителям, якісь особливі курси треба проводити, чи окремо, коли вони там навчаються, там 5-6-7 років, вони мають якісь знання, вони отримують там, як проводять там уроки? Коли я зрозуміла. Питання ні, зараз тільки створюються такі курси з інклюзивної освіти, які вони, ну тобто для сертифікації повинні будуть теж проходити. Але тут трішки, знаєте, так, ну не зовсім добре зроблено, що закон вже прийнятий, тобто вони повинні вже робити, саме повинні, а ще їх не вчили. Ну так, так вона це робити. А що ж до батьків? Чи бояться зараз батьки віддавати своїх діток в школи? Ну, звичайно, бажання кожної мами і, ну, як і кожної родини є відвідування, ну, якщо дітки з особливості, відвідування звичайних шкіл. Ну, я спілкувалася з багатьома родинами, в принципі, не хоче, щоб діти спілкувалися з нейротиповими дітками. Можливо, це спілкування дасть поштовх до комунікації, до певних зрушень у їхніх потребах їхньої дитини. Це перше питання, яке хвилює батьків, щоб діти комунікували між собою. Ну, друге питання, чи будуть вони і чи будуть вміти налагодити оцю співпрацю вчителі між дітьми, це вже друге питання. Але родина завжди бажає, щоб її дитина навчалася у звичайній школі. Саме ще хвилює те, що родина, можливо, в деякій мірі не розуміє, чи потрібна саме ця освіта їхнім дітям, чи потрібна, можливо, індивідуальна робота більше для їхніх дітей. Тут, ну, якби, тут потрібна робота, ще проводити окрему роботу з батьками і саме розказувати про процеси, про плюси, про мінуси інклюзивної освіти. Звичайно, вони є. Я відвідувала школу особисто, супроводжувала свою дитину там на протязі 2 років. Я бачила всі моменти, всі нюанси. Я не кажу по роботі вчителя, ні. На все було добре, було налагоджено, в принципі, у нас була співпраця. Діти, нерозуміння дітей в деякій мірі. Ну, звичайно, ми змінювали цю ситуацію, але це все робилося, ну, в процесі. Не так, що ми прийшли, діти відкривалися, діти хотіли допомагати, але все ж таки були певні моменти. Процес дуже важкий, і налагодити цю співпрацю між
між дітьми, батьками дітей типових, так само є проблеми в тому, вчителями з дітьми одними і другими. Це, ну, це цілий процес, який потрібно рухати, і що ми зараз будемо намагатися робити, я думаю, що нам це буде вдаватися, і завдяки тільки таким людям, які цим займаються, які стоять в перших рядах. Пані Оксана є, відвідує наші міністерства, та, приймає участь у прийнятті змін законопроекту, правильно? Ну, так, та? Так. В принципі, саме завдяки таким людям буде рухатись далі наша освіта. Я бачу тільки такі. Якби зміни потрібні, якщо, знову ж таки, потрібен запит від батьків, що є проблеми, є потреби. Наші батьки в деякій мірі хочуть замовчати, переживаючи те, що, можливо, десь не буде сприйняття з боку школи. Можливо, потреби, всі проблеми вони не будуть висказувати, але завдяки тільки таким людям, які будуть піднімати ці потреби наверх, ми зможемо змінити нашу освіту. А ще, пані Оксана, хотіла запитати вас, от на рівні от дійсно міністерств, законодавства всього, чи не володієте інформацією, який ще розвиток нам варто очікувати, побачити згодом от саме інклюзивній в освіті, програму зараз, за якою дітки так от можуть вчитися, що ще можна очікувати? Якось буде розвиватися взагалі те, що... Ну, звичайно, будуть прописуватися механізми, будуть прописуватися якісь такі підзаконні акти, які будуть пояснювати, ну, як далі діяти саме на місцях. А саме щодо підготовки вчителів, як ми з вами говорили, щось буде відбуватися? Так, курси. Зараз створюються курси, і курси онлайн, і фонд Порошенка зараз фінансує ось ці такі тренінги. Поки що не для дуже широкого загалу, але все одно вони проходять, і потроху ми до цього прийдемо. Я просто наостанок хотіла би сказати, що, не розумієте, проблем буде ще багато, ми тільки на початку шляху. Ми тільки-тільки починаємо, ми робимо перші кроки. Але розумієте, що саме важливе, що у родин з'явилася альтернатива. Бо інклюзивна освіта – це альтернатива, яку родини все одно будуть використовувати, вона їм потрібна. Знаєте, так само наостанок згадаю просто свою, навіть першу вчительку, пам'ятаю, що в нас був клас 35 дітей. Ось і були різні дітки. Дітки, які дуже хотіли вчитись, а дітки, які не дуже хотіли вчитись. І вчитель, от наша перша вчителька, вона завжди мала підхід. І я, от моя особиста думка стосовно інклюзивної освіти, можна вірити в те, що якщо вчитель за покликанням дійсно, він дійсно знайде підхід до кожної дитини. Я сподіваюся, що ви з ним погодитесь. Так. Для наших глядачів я нагадаю, що сьогодні у нашій студії були гості Олена Корсун, голова організації «Погляд», також пані Оксана Трушик, експерт з питань інклюзії в Україні, і також Юлія Остапенко, психолог корекційного центру «Лада» з міста Харків. Дякуємо глядачам, до побачення.